1 лютого стартувала державна програма підтримки бізнесу «Доступні кредити 5-7-9%». Підприємець, який планує взяти участь у програмі, повинен подати заявку не до фонду чи уряду, а саме до банку-учасника. Нині відповідні договори уряд підписав з «Укргазбанком», «Ощадбанком», «Приватбанком» та «Укрсімбанком». Питання виникає не стільки до цієї програми, як питання до довіри до держави з боку підприємця, також з боку її громадян. Тому що для того, щоб ця програма запрацювала ефективно, виправдала себе, потрібно, щоб люди почали довіряти державі. Для цього треба здійснювати якісь кроки. За умовами програми, якщо рішення банку позитивне, тоді заявник отримає позику на суму до 1,5 мільйона гривень терміном до 5 років. Одним із тих, хто планує нею скористатись, є підприємець Віктор Жабчик. Чоловік планує закупити нове обладнання, яке обійдеться в понад $1 мільйон. Однак, як переконує Віктор Федорович, навіть така незначна підтримка від держави буде приємною. На кінець держава повернулася передом до середнього бізнесу, малосереднього бізнесу, да, почала фінансувати під дешеві кредити. Що таке для бізнесу дешевий кредит? Це майже все. На сьогоднішній день ми ведемо переговори із Китаєм по новому обладнанню для макророзчуткового приготування. Також, за словами Віктора Жабчика, програма стала б справді корисною для бізнесу, якби уряд все ж збільшив розмір компенсації. Я рахую, що аби давали би хоча б 10 мільйонів, да, то це було б дуже прекрасно. І, мабуть, кожен із бізнесменів це був би, мабуть, самою щасливою людиною, тому що під такі відсотки можна працювати і нічому не ризикувати. У тому, що програма матиме успіх у бізнес-просторі, переконаний ще один підприємець Анатолій Грисюк. Хороша програма, я вважаю, що дуже актуальна. До слова, за такою програмою держава компенсує підприємцю частину кредитного навантаження. Чим більше робочих місць він створює, тим більшу компенсацію отримує. Діана Храбан, Павло Невесенко, Віталій Лазарчук. Випуск новин.